З Луцька у столицю можна буде доїхати новеньким транспортом. З 25 серпня «Укрзалізниця» запускає двоповерховий електропотяг «Шкода». Він курсуватиме за маршрутом «Київ-Рівне-Луць». Складається потяг з 6 двоповерхових вагонів і має понад 600 місць. До того ж, він інклюзивний. Відповідно, передбачене зручне перевезення пасажирів із дітьми та велосипедистів. У новенькому транспорті є усі зручності для людей. До слова, він може перевозити близько 40 тисяч пасажирів на місяць.